Вітаю в прямому ефірі. Звіти наживо. Це спільний проект Національної суспільної телерадіокомпанії України та громадського руху «Чесно». Щомісяця у цій студії звітує керівник різного рівня або чиновник про зроблене, не зроблене в минулому році, в поточному, плани на поточний рік. Сьогодні поговоримо про безпритульних тварин в Миколаєві. А звітуватиме директор комунального підприємства Миколаївської міської ради «Центр захисту тварин» Олександр Голобровський. Я вас вітаю. Добрий. Ми працюємо в прямому ефірі 52 хвилини. Трохи згодом я запропоную вам долучитися до розмови, шановні глядачі, за телефоном студійним. А зараз хочу представити тих, хто разом зі мною сьогодні ставитиме запитання нашому гостю. Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр UA». Вітаю. Олена Бардан, голова зоозахисної організації «Фенікс». Вітаю. Олена Косинчук, голова правління громадської організації «Центр відповідального ставлення до тварин». Вітаю. Ну і перш ніж передати слово для звіту нашому гостю, пропонуємо біографічну довідку про нього. Будь ласка, візитівка. Олександр Голобровський народився у 1971 році в селищі міського типу Криве Озеро Миколаївської області. Закінчив Одеську національну юридичну академію. У 1996 році засновує і працює на посаді директора ТОВ «НВФ «Спеціальна електроніка». Виробництво засобів вимірювальної техніки, технічне та метрологічне обслуговування на підприємствах України. З липня 2010 року заступник директора державного підприємства «Миколаївстандартметрологія». Паралельно здобуває вищу технічну освіту в Одеській державній академії технічного регулювання та якості. З червня 2017 по січень 2018 року працює заступником директора департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції, начальником відділу контролю та нагляду за благоустроєм Миколаївської міської ради. З квітня 2018 року обіймає посаду директора комунального підприємства Миколаївської міської ради «Центр захисту тварин». Одружений, має двох дітей. Звіти наживо в прямому ефірі. І, будь ласка, Олександре, зараз у вас є 5 хвилин для того, щоб розповісти, що вдалося, що не вдалося зробити вам на цій посаді, ну і всьому вашому підприємству. Будь ласка. Значить, на сьогоднішній день, тільки що я, собственно, поймав себе на мислі, що через 3 дні буде ровно год, як я на цій должності. Заходя на должность директора цього підприємства, у мене було кілька цілей. Що-то із них достигнуто, що-то ні. Коротко о том, что достигнуто. Значит, по состоянию на апрель прошлого года я видел эту ситуацию. Ситуация была загнана в глухой угол. То есть было абсолютное недопонимание между большинством жителей города, между зоозащитными организациями и людьми, которые пытаются каким-то образом воздействовать на ситуацию. Было несколько лагерей противоборствующих. Вот в такой непростой ситуации принято было решение о том, что я как бы согласился на то, чтобы занять эту должность. Первое, чего я хотел добиться, это было восстановление жизнеспособности предприятия. То, что я увидел по приходу, это был кошмар, это все уже все знают прекрасно. Вот, предприятие было клубом по интересам закрытого типа. То есть был круг людей, которые были вхожи, каким-то образом занимались этим предприятием и так далее. Оно было полностью закрыто и не публично. Одной из главных своих целей я ставил сделать это предприятие публичным, полностью доступным для прессы, для жителей города, и для того, чтобы жители города понимали, что мы делаем. Значит, за время, пока я на должности, публичности предприятия, мы вывели предприятие в публичную плоскость. То есть это получило наиболее яркое отражение в количестве обращений граждан на предприятие. На момент, как мы приняли это предприятие, получается, у нас во входящих не было фактически зарегистрировано практически ни одного заявления граждан о том, чтобы о чем-либо. То есть, в принципе, просто вот граждане на предприятие не обращались ни по каким проблемам. На сегодняшний день, я немножко подбил статистику, за 2018 год у нас было 223 обращения граждан, и за 4 месяца 2019 года уже 293. То есть люди поверили, что их слышат,
Они могут прийти на предприятие со своими проблемами, которые касаются бездомных животных. Мы людей слышим, стараемся каким-то образом решать эти проблемы в большинстве случаев. Отметить надо, что большинство этих заявлений касаются проблем, которые на сегодняшний день знакомы практически всем жителям города. Это наличие агрессивных стай собак на улицах города. Проблему наличия этих стай мы начали решать фактически сразу по приходу. Заняло пару месяцев восстановление предприятия. После этого фактически в соответствии с европейской практикой, с практикой, которая принята во всем мире, во всех цивилизованных странах Европы, в Америке, в большинстве стран, в которых относятся ответственно к животным, мы приступили к своей работе. Был конфликт, все его знают. Выяснилось, что фактически на территории города есть определенная монополия на эту тему. Эту монополию держала группа людей. Ну, скажем так, мы вступили с ними, к сожалению, в противоборство. Общего языка не было найдено, потому что никаких встречных шагов предпринято не было. То есть была позиция, которая их устраивала. Вот. Эта позиция расходилась с нашей. На сегодняшний день по состоянию у нас предприятие работает. Мы довели информационно, довели практически, доказали о том, что мы можем работать и в состоянии решить проблему. К сожалению, проблема на сегодняшний день не решена. Проблема есть, она затягивается. Затягивается по непонятным для меня причинам, потому что отсутствие программы обращения с беспризорными животными фактически сдерживает какие-либо серьезные действия предприятия. Программы две с осени уже находятся на рассмотрении в горсовете. Горсовет их не рассматривает. Эта вся информация, в принципе, не новая. Ситуация известная. Почему горсовет не рассматривает? К сожалению, я знаю, могу объяснить, но я думаю, что мы не впишемся уже в эти оставшиеся 40 секунд. Поэтому единственное хочу резюме подвести, что предприятие на сегодняшний день работает, мы готовы к решению проблемы, и сейчас мы эту проблему активно уже решаем. Несмотря на отсутствие профильной программы, у нас есть программа реформирования ЖКХ, в соответствии с которой мы работаем. Это вызывает недовольство некоторых групп активистов в нашем городе, но, увы, это неизбежно. Поэтому работаем. У нас очень большое количество обращений сейчас по агрессии. Нам удалось локализовать вспышку бешенства. Полностью мы отработали. Опасность практически устранена. Дякую. Ви вклалися. Бачу, що ви, в принципі, намагалися більше сказати майже цього часу. Ну, а зараз я запропоную відеосюжет, котрий був відзнятий майже рік тому. Ви менше місяця тоді працювали на посаді. Наші колеги Валентина Горова та Артем Білібов спостерігали за тим, як робоча група, до складу якої увійшли депутати Миколаївської міської ради та представники зоозахисних організацій, відвідали комунальне підприємство «Центр захисту тваринови», подивитися на стан справ та поспілкуватись із працівниками. Таким чином побачимо, із чого починалось приблизно. Будь ласка. Новопризначений директор комунального підприємства Олександр Голобородський попросив охоронця зачинити ворота та не пускати нікого на режимний об'єкт. Карантина тут немає. Чого ви нас збираєте? Нам нічого не збирати. Ви вмієте з якими правами? Ми не права. Ви що таке, що говорите? Ви вмієте любе право. Достаточно право мені, тому що ви зараз пропускати сюди людей, предварительное согласование, так или нет? Предварительно? Зачем предварительно? В чем проблема вообще? Мы пришли к вам в гости посмотреть, как вы сказали, депутат. Після пояснення депутата Апанасенка Голобородський пропустив робочу групу на територію. Питання у присутніх виникли до новопризначеного кінолога підприємства Світлани Шамрай. Працівники кажуть, жінка не виконує низку обов'язків, на робочому місці з'являється невчасно та неправильно веде облік собак. Дело в том, что здесь уже неверные данные по статистике за вот эти дни отлова. Сколько было отловлено собак? 14-е и 15-е. Вот это то, что вспоминает. Вчера было 15-е? Да. Но вчера... А почему вы не внесли собаки, находятся на предприятии? Почему вы не внесли?
Показати, де розміщені собаки, яких прийняли вчора, новий кінолог не змогла. Вольєри не підписані, як це вводиться. До пані Шамрай обов'язки кінолога виконувала Ольга Котова. Жінка каже, робота була систематизована. Сполняла обов'язки, да. Всю документацію, вся робота животних. Я виконувала обов'язки, тобто уся документація, уся робота з тваринами, починаючи від привозу на КП і закінчуючи, як саджали в клітини, і тварини виїжджали на своє фактичне місце проживання. Я цю собаку вела, я її направляла на стерилізацію. Я спостерігала її в процесі обходу. Протягом 2 тижнів з комунального підприємства «Центр захисту тварин» звільнилось 6 працівників. А ті, хто залишились, тепер виконують не тільки свої обов'язки. Ну, санітара ніхто, ніхто цю проблему не вирішує. Тобто на сьогоднішній день бар'єри після операції не убираються? Убираються, ну, убирають, коли у нас є час. Убирають ловці? Так. Убираємо, займаємося адопцією собак. Ведемо журнал. Ведемо журнал, тому що більше цим займатися не можна. Нам ясна позиція директора, о том, що тут буде евтаназія, люди просто не хочуть в цьому участвувати. Головний ветеринар підприємства Олександра Логвінова каже, зарплатню не отримують вже 2-й місяць, а підприємство частково паралізоване. У нас не проводиться стерилізація в зв'язку з тим, що у нас нету матеріалів для проведення цих робіт. У нас не проводиться стерилізація в зв'язку з тим, що у нас немає матеріалів для проведення цих робіт. У нас практично закінчився корм, у нас залишилось там 4 мішки на завтрашній день. Тобто тварини будуть голодні. У нас немає персоналу, який доглядає за тваринами на сьогоднішній день. У нас 2 працівники по догляду. Один вчора написав заяву про звільнення. Олександра Голобродського на посаду виконуючого обов'язки директора Центру захисту тварин призначено 2 тижні тому. Він каже, сьогодні закінчується інвентаризація і вже видно, справи погані. Технічний стан підприємства дуже поганий. Непрацюючі автомобілі, дуже замусорено, непрацюючі, точніше працюючі, але вже дуже в поганому стані крематор, забита каналізація. І ще багато всього. Зараз іде побудова діяльності підприємства. В тому виді, в якому воно було, воно мене не задовольняє. Щодо подальшої долі 139 собак, які знаходяться на комунальному підприємстві, виконуючи обов'язки директора, каже, варіантів є багато. Я сподіваюся, що ми їх, як і планується, випустимо під зобов'язання зоозахисників, людей, які там знаходяться. Первим пунктом було озвучено, що ці собаки можуть бути усиплені. Тому нам дав срок неділю на пристройство цих 140 собак. Звучала фраза о том, що собаки, які не пристроєні, які агресивні і прочі, можуть бути підвергнуті соціальній евтаназії. Член робочої групи Лариса Веселовська каже, зроблять все можливе, аби не допустити евтаназії собак. У нас при першому підрахунку в Миколаєві було около 7 тисяч собак. У нас при першому підрахунку в Миколаєві було близько 7 тисяч собак. На сьогоднішній день у нас 4900 собак. Це говорить про те, що програма ОСВ в нашому місті, як і в інших 25 містах України, працює. Ми не хочемо йти за методом Харкова, за методом присипання собак, метод евтаназії. Це не гуманний метод, не існує такого поняття, як гуманна смерть. Не існує такого поняття, як гуманна смерть. Програму, над якою працює робоча група, наступного тижня представлять на депутатських комісіях. Після того вона з'явиться на сайті Миколаївської міської ради. Звіти наживо в прямому ефірі. Олександре, спочатку попрошу вас трошки прокоментувати, як було, що стало. Ну, було, я вже говорив. Матеріальний стан підприємства. Да, матеріальне. Касаємо матеріального положення підприємства. Був, на мій взгляд, абсолютно запущене в ужасному стані підприємства. З хорошою базою, з хороший участок землі, в принципі, неплохое здание, неплохая матеріальна база. Но такие мелочи, которые были озвучены вот в этом сюжете, как, например, неработающая канализация, это меня просто шокировало. Вопрос решился за один день. 2 молодых человека в течение там, нескольких часов ее прочистили. Потом ее полностью переложили, отремонтировали, все, мы эту проблему уже забыли почти год как. Вот, неработающие машины, ну, это все было в состоянии, вот как его сделали, сдали, и годика два никто ним не занимался. То есть там занимались совершенно другими вопросами, но это не касалось никоим образом именно материально-технического состояния предприятия. Пожалуйста, коллеги, есть вопросы? Микрофон, пожалуйста. Микрофон.
Я хотіла спитати стосовно, я так розумію, це робітники комунального підприємства, вони самі розповіли про те, що вони там не працювали, правильно? Ті, які вже звільнилися. Стосовно кормів, все-таки як провели тендери, закупили? Що було з кормами? Все було в порядку. Проблема була мая місяця в тому, що в нас було повністю паралізоване фінансування. До останніх чисел мая ми не могли до зарплату виплатити. Там було зв'язано з антимонопольним комітетом. Тобто просто не було фінансування. Але собаки не голодали ні одного дня. Проблема корму була рішена. А ще потім, я пам'ятаю, теж були заблоковані рахунки підприємства, так? Це було вже літом. Зв'язано це було з незаконним увольненням двох працівників предыдущим директором. Счета были заблокированы, да, мы в течение двух месяцев, даже трех, жили без хозрасчетного счета, что, в общем-то, снимает, ну, довольно парализует деятельность, оперативность деятельности снижает. Отдельные работники, которые были в сюжете, они уже давно уволились. Они, в принципе, занимались саботажем некоторое время. Вот, ну, мы это все преодолели. Последний был уволен в октябре месяце госпожа Логинова. Это было уволено по статье за растрату и недостачи. Дальше уже мы спокойно работали в нормальном штатном режиме, без саботажа и без противодействия со стороны персонала. Дякую. Однією з оцінок, напевно, однією з оцінок діяльності, в тому числі і вас, і вашого підприємства, може вважатися ставлення пересічних миколаївців до того, чи вирішується проблема, чи ні. Сьогодні мої колеги Анна Тарашевська та Олександр Попов, звичайно, це опитування не може претендувати на соціологічність, репрезентативність. І тим не менше, на вулицях Миколаєва поцікавились у містян. Чи бачать вони, що проблема безпритульних тварин вирішується, і який вихід могли б запропонувати самі з цієї ситуації? Будь ласка. Я вважаю, що ця проблема в Миколаєві дуже в поганому стані, і наша влада повинна на це звернути увагу. Одного центру для вирішення цієї глобальної, на мою думку, проблеми, цього мало. Я считаю, что не вирішується, потому что толпы собак бегают, и людям страшно ходить уже. Только читаешь в интернете, там напали на людей, тут напали на людей. Я считаю, что это просто безобразие. То должен что-то город какие-то шаги предпринимать. Другие же города как-то решили этот вопрос. Пусть посмотрят, поспрашивают в других городах, как этот вопрос решать. Но это невозможно, чтобы собаки стали хозяевами в городе. Я так думаю, что нет. Потому что их как было, как бегало, случаи укусов, покусов людей, детей, женщин, в частности, на детских площадках и так дальше, они продолжаются. Все элементарно просто. Надо пересмотреть бюджет, поменять некоторые головы, которые этим руководствуют, и, соответственно, поставить правильных людей, которые будут действительно заниматься этим делом, которые будут направлять средства, которые выделяет горвласть, непосредственно в прямое русло. То есть для, как оно называется, для стерилизации, да, содержания приюта, корма, все остальное. Надо, наверное, расширить приюты, я так думаю. Просто Костя там было, там очень много собак. Да, на самом деле, там очень много. Значит, больше рекламу, чтобы, может, там кто-то, кто хочет себе во дворы, они не в курсе, где это брать. Вот если бы я бы не знала, где есть приют. Я заезжал туда, у меня друзья есть, которые мы действительно и поддерживали его. То есть мы брали собак там, многим друзьям, вот просто во двор. Для того, чтобы не покупать, а чтобы был звоночек. А в який притулок вы заезжали? А который один у нас, который я знаю, это на космонавтов там. Центр захисту тварин? Так, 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 самое так. Вот мы там были, мы видели, там действительно люди относятся со всей душой и сердцем к этим рекламы собачкам. Рекламы побольше. Рекламы. Много вот людей, люди, я вот считаю, честно, что мы с удовольствием иногда помогаем, но там мы не самые спонсированные. Вот, в группах, в социальных сетях переправляем там по рублю, по пять, если где-то какая-то собачка или кошечка заболела, то мы вот таким образом тоже помогаем. Насколько мне кажется, нет. Нет. Ничего не вырешивается. Нет, ничего не решается. Собаки бегают беспризорно. Это нужно как-то решать. Должны, значит, быть какие-то приюты или усыплять их, потому что их очень много, и от этого страдают дети, потому что они на них нападают. Надо как-то собак изолировать от людей. Слишком много. Слишком. Или людям, там, любителям животных, разобрать их по домам, как это делают за границей. Нет, конечно.
Конечно, не решается. Дело в том, что вот на том квартале, где я живу, если идешь один, так страшно и проходить одному, потому что могут выскочить из-за любого куста, из-за любого дерева и накинуться ни с того, ни с сего. Надо хотя бы пытаться, потому что так нельзя. И дети ходят, и со школы без родителей, когда еще маленькие, но уже без родителей. Даже опасно, можно сказать. Я даже не знаю, если честно, есть, как на ушах там бирки висят, есть, нету, но вообще надо ликвидировать. Усыплять надо, иначе бродячих собак очень много. И в таких местах, где желательно, чтобы их не было. Звіти наживо в прямому ефірі. Мені щойно повідомили, що у нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрый. У мене вопрос господину Голобродскому. Он начал свой разговор, свое выступление с того, что хотел, сказал, что хочет сделать свое предприятие открытым, публичным и так далее. Так вот, не улыбайтесь, господин Голобродский. Так вот, у меня к нему вопрос. Как он с точки зрения публичности, открытости объяснит тот факт, что, чтобы получить информацию от этого предприятия, зоозащитной организации «Феникс» пришлось пройти два суда. Первый суд инстанции, первой инстанции – административный суд. Мы выиграли. Ему показалось этого мало. Он подал апелляцию в Одесский суд. Одесский суд тоже в нашу пользу выиграл это, рассмотрел это дело. Вот как он объяснит этот факт с точки зрения открытости и публичности? Дякую. Я думаю, что и судебные сборы были оплачены за счет государственного, за счет бюджета, не из его кармана. Пускай он ответит на этот вопрос. Спасибо большое. Дякую. Ласка. Да, пожалуйста, я могу ответить. У нас, я сейчас приведу пару цифр, за 2018 и 2019 год от зоозащитной организации «Феникс» и еще нескольких так называемых зоозащитных организаций пришло 65 информационных запросов. Каждый информационный запрос включает в себя от 3 до 20 вопросов. Некоторые наши люди, которые работают на предприятии, большую часть своего рабочего времени тратят на то, чтобы давать ответы на запросы зоозащитной организации. Хотя, в принципе, является ли эта организация зоозащитной, у меня большие сомнения. Потому что основная деятельность этой организации – это сбор денег и бизнес на страданиях животных. Почему я говорю, что предприятие открыто? Потому что в любое время любой журналист, любой адекватный человек может обратиться, получить любую информацию. Мы даем ответы на запросы, мы принимаем запросы. В отличие от, скажем так, предыдущего периода, когда, как я уже говорил, не было зарегистрировано ни одного обращения граждан и порядка где-то 15 обращений от администрации, которые проигнорировать в принципе невозможно было, вот у нас, я уже приводил цифры, за время, что я директор, больше 500 обращений, запросов, писем от граждан и организаций нашего города прийнято, рассмотрено і отрабатывается. Ви щойно сказали знову про бізнес на стражданні. У звіті ви говорили про те, що довелося боротися з монополією. Конкретизуйте, будь ласка, досить серйозні звинувачення. Хто мається на увазі або які структури? Я имею в виду людей, которые на страданиях животных зарабатывают деньги. Я с этим бизнесом борюсь уже с самого первого дня. То, что вот молодой человек в предыдущем сюжете говорил о том, что он частенько дает деньги на больную кошечку там, или на больную собачку, это и есть бизнес. На этом зарабатываются деньги, потому что ни одного отчета никто эти организации не предоставляет. Я общался со многими людьми, которые пытались таким образом получить помощь. Если человек заикался хотя бы как-то об отчете, о том, что и как собрано, сколько потрачено, с этим человеком зоозащитные организации, наши так называемые, моментально рвали все связи. Моя позиция была подтверждена даже международным зоозащитником. Приезжала Светлана Досталева. Она достаточно много денег потратила, помогая одной из наших зоозащитных организаций. Когда она увидела, что здесь происходит, ну, скажем так, она была несколько шокирована. То есть, в принципе, этот бизнес нужно прекращать. Я этим занимаюсь. Я организацию... Причетність якої до такого бізнесу ви можете довести? В частності, це ГО «Феникс», «Шарон», ще кілька організацій частних ліц. У вас є докази? Збор денег?
Ну, що вони збирають гроші не на ту? В Фейсбуці збираються гроші під больних животних. Коли я прийшов на підприємство, в офісі жив кот, під якого збирались гроші. Кота кормили неучтенным кормом, на который был куплен на предприятии. Он содержался за счет предприятия. И под него собирались деньги, и немалые суммы. Если не помиляюсь, это подпадает певною мірою под ознаки злочину. Вы куда-то звертались? Естественно. У нас было много заявлений в полицию, но, к сожалению, эта сфера настолько слабо урегулирована законодательно, что полиция просто разводит руками. Мошенничество доказать очень сложно, практически невозможно на сегодняшний день. У нас в студії є представниця цієї організації. Будь ласка, Олено, ну, тільки стисло, дайте відповідь, якщо є запитання, буде потім, тому що у нас новий дзвінок. Звичайно, не просто представниця, а голова зоозахисної громадської організації «Фенікс», та сама, яку ви звинувачуєте. Ну, Олександр, звичайно, ваші думки – то ваші думки. Мені ж, знаєте, як мешканцю міста, у якого, з ваших слів, є доступ цілком не закритий до підприємства, ряд певних питань виникає. Ваші здогадки, фантазії – це чудово, ви маєте на це право, ви ж громадянин цієї країни, можете думати, що вважаєте за доречним, тому що є поліція, є закон. Я звикла діяти в рамках закону і в рамках того, що каже нам буква закону. Тому, коли в нас була судова справа з вами, як вже до цього казала, не буду повторюватися, ми двічі довели нібито, що ми праві, тому що ми виграли цю справу, тому думаю, що тут не можна вже додавати ще що. А з приводу вашої діяльності, якщо не складно, підкажіть. Тобто я, як мешканець міста, можу щодня приходити на підприємство. Ви ж публічно відкриті, вірно? Ні. А чому? Тому що у нас встановлений режим роботи підприємства. І, скажімо так... Тобто в певний період можу? По режиму, так? Ні. А чому? Потому что это предприятие, оно не режимное в том понимании, в которое вы вкладываете. Есть определенный приказ о запрете нахождения посторонних лиц на территории предприятия. Это объект повышенной опасности. Это собаки, это животные. А в супроводі працівників підприємства, як мешканець цього міста та платник податків, я ж можу знаходитися на території комунального підприємства, вірно? Нет. Чому? Потому что на территории предприятия есть необходимость выбрать животное, получить его, получить какую-либо помощь, либо консультацию, пожалуйста, всегда готовы. Просто погулять – нет. А я не казала мету визиту, я просто сказала прийти на підприємство. Смотря с какой чого целью? Я ще не сказала. Ви просто відповідаєте у цілому. Можу? С какой целью? Тобто можу. В каждом конкретном случае мы будем рассматривать этот вопрос. Тобто все ж таки можу. Если вы придете забрать животное, пожалуйста. Так чи ні? Я ж говорю, если придете забрать животное, да. Дякую. Тобто відповідь так, я зрозуміла. Я тепер можу приходити на підприємство і супротиву ніякого не буде. А навіщо мені ж офіс? Я ж до тварин прийду, до КП «Центр захисту тварин», не до офісу. Пожалуйста, заявлення на офіс, я його розсмотрю, і ми рішимо цей вопрос. Я перепрошую, Олено, я змушений тут поставити кому, щоб не було діалогу такого тривалого, по-перше. По-друге, мені повідомили, що є дзвінок, і ми слухаємо нашого глядача. Алло. Алло. Добрый вечер, кажите. Добрый вечер. У меня вопрос к господину Голобродскому. Почему остановлена стерилизация на вашем предприятии? Я жду ответа. Только не брите. Дякую. Значит, ответ простой. Стерилизация не остановлена. Она не ведется в тех объемах, которые велась раньше, по разным причинам. Потому что моя позиция в том, что животных выбрасывать на улицу после стерилизации – это негуманно, незаконно и противоречит здравому смыслу. Статистика показывает, что стерилизованные животные все так же продолжают кусать людей. Последние несколько фактов, допустим, стерилизованная собака несколько дней назад укусила беременную девушку в центре города. То есть кричащий факт, почему-то он никого не волнует. Вот. Ну, стерилизация ведется в случае, если есть... скажем так, животные, которые адаптированы полностью, которые не представляют угрозы, по заявлениям граждан, ведется стерилизация. Зараз ще один дзвінок, потім зробимо паузу для тих, хто хоче поставити запитання телефоном, щоб встигли наші гості все ж таки висловитися. Будь ласка, слухаємо вас. Будь ласка. Нічого не чути. Алло? Так, будь ласка. Добрый день. Добрый. У
меня вопрос к господину Голобородскому. Да, я хотела бы уточнить, чтобы он ответил на такой вопрос. Средства, которые на работу Центра защиты животных, выделяются из бюджета города. Какая сумма выделена для работы и какая сумма из этих средств уже на сегодняшний день израсходована конкретно на стерилизацию, конкретно на каждый пункт его работы, виды деятельности. И хотелось бы еще знать, какое количество собак простерилизовано за год его работы и какое количество собак вакцинировано. Спасибо. Дякую. Ну, вопросы финансовые я без документации озвучивать цифры не буду, потому что это как бы публичная информация. Если есть необходимость, пожалуйста, напишите запрос, мы на него ответим. По поводу количества стерилизованных животных, в принципе, я сейчас могу сказать. Ну, допустим, за 2018 год было стерилизовано около 300 собак. Сколько на это ушло денег, опять же, это математика, здесь ответа не будет. Ответ, пожалуйста, озвучьте вопрос в письменном виде, запрос, получите ответ. Будь ласка, запитання, коли... Згідно програмі реформування міста нашого Миколаєва, отримано грошей на розрахунковий рахунок КП «Центр захисту тварин» було 5 мільйонів 120 тисяч гривень. Прошлому году. І кількість безпритульних тварин, яка пройшла крізь КП, тобто я маю на увазі евтанізовано, стерилізовано, повернуто, тобто будь-яка функція, яку може здійснювати КП, це 434 собаки. Так само з цього фонду приблизна кількість грошей, яка пішла на заробітну платню, це близько десь плюс-мінус 4 мільйонів гривень. Просто так вийшло, що я це трошки знаю, і хотілося запитати, як ви вважаєте, згідно того, що плани по програмі реформування були 3 з чимось тисячі тварин, а ви виконали фактично 434 одиниці з 3 тисяч, чи вважаєте ви, що робота вашого підприємства може вважатися задовільною? Ви навели цифри, привели. В принципі, вони правильні, да, наскільки я пам'ятаю, ці цифри. Значить, я вважаю, що в сложившихся умовах підприємство відпрацювало достатньо успішно. Особенно если учесть, что ваша организация, а также некоторые ваши коллеги, что-то около 3 месяцев практически парализовали деятельность этого предприятия своими действиями. Учесть то, что вы озвучиваете 3 с чем-то тысячи животных, это не план, это ориентировочная расчетная цифра, которая зафиксирована в программе реформирования ЖКХ. Там нет плана по стерилизации. Там есть расчетная... Я стерилизация. Я сказала, кількість тварин, які пройдуть через... Підприємство. Через я не сказала. Да. Так, к сожалению, они не прошли эти 3000, благодаря в том числе и вашим усилиям. Вы добились своего. В городе собак стало больше. Вы вважаете, что мы тримали автівки за колеса? Да. Тримали. Вы ложились, не вы лично, є а ваши коллеги ложились под колеса. До поліції. Да. Є непосредственно. Факти, докази, звернення до поліції. Есть видеоматериалы, есть звернення до поліції, конечно. Выиграли справу и давали ей до суда? Мы? Нет, к сожалению. Полиция здесь, как я говорил, с учетом того, что законодательная база недостаточно урегулирована в этом случае, то даже дела о том, что нашего там, человека парили, допустим, моего работника зеленкой, кого-то ударили, на кого-то набросились, кому-то угрожали. Все эти дела, все заявления в полицию остались без рассмотрения, к сожалению. Ну, то есть без, скажем так, результативного рассмотрения. Были опрошены люди, вынесены какие-то решения, дела подвисли. Но дела по злоупотреблениям на этом предприятии, которые были выявлены, хорошо идут, рассматриваются. И в ближайшем будущем будут результаты. Это чудово, что будут доведены какие-то справы. Конечно. Дякую, Олена. Сьогодні, готуючись до програми, я поспілкувався із вашою колежанкою, можна сказати, директоркою Львівського комунального підприємства «Лев» Оксаною Кошак. Пропоную послухати, що вона сказала про досвід вирішення проблеми у Львові. Будь ласка. У
у Львові діє наступна програма регулювання чисельності безпритульних тварин. Це відлов, вакцинація, стерилізація і найважливіше слово в цій програмі – це є прилаштування в родини. Якщо тварин не прилаштовуємо, ми, звісно, відпускаємо їх на вулицю під місцевих опікунів, які підгодовують, слідкують за станом здоров'я цих тварин, слідкують за вчасністю вакцинацій. Власне, лише прилаштування тварин в родини дає той ефект, що кількість безпритульних собак на вулицях міста зменшується. І за 3 роки нам вдалося цю кількість скоротити на третину. Тобто і це надзвичайно цінні результати, тому що зазвичай програми базуються на тому, щоб не допустити збільшення кількості, але дуже рідко якому місту вдається знижувати чисельність безпритульних тварин на вулицях. Нам це вдається. І це якщо говорити про тактичний аспект вирішення проблеми, тобто що ми робимо з тим наслідком, який сьогодні ми маємо на вулицях у вигляді безпритульних собак. Щоденна, системна, клопітка робота з стерилізації, з вакцинації і найбільше з прилаштування, з залученням усіх можливих інтернет, мас-медіа ресурсів, газет і волонтерів і так далі дають той ефект, що 80% собак прилаштовується в родини протягом року. Це 550 тварин в середньому щороку. По котах працює інша система, але я розумію, що для Миколаєва зараз найважче питання безпритульних собак, і я вважаю, що його аналогічною програмою цілком можна добитися того, що і в Миколаєві буде кількість безпритульних собак на вулицях зменшуватись. Олександр, чи вважаєте ви львівський досвід гідним того, щоб наслідувати в Миколаєві, і як це можна зробити? Ну, опыт Львова великолепен, тільки Оксана в своїх виступленнях інформаційних завжди забуває уточнити цей момент, що, наскільки я знаю, в 2012 році собаки во Львові були уничтожені, і КП «Лев» в ті роки навіть офіційно показувало статистику, порядка тисячі, около тисячі животних евтаназії підвергнуті були. Тому вони пройшли цей етап, тот этап, который мы еще не начали. Как только мы пройдем этот этап, и у нас количество собак будет снижено в городе до 500-700 особей, великолепно будет работать та программа, которая работает во Львове. Сейчас у нас на сегодняшний день в городе, по моим оценкам, я буду это утверждать, я готов это подтвердить, порядка 17 тысяч собак. Практично на ту ж саму тему запитання, яке надійшло нам на нашій сторінці на Фейсбук від Ольги Жиляєвої. Вона цікавиться, чому, знаючи багаторічний негативний досвід боротьби з проблемою бездомних тварин, які застосовувалися в Радянському Союзі та пострадянській Україні, йдеться безпосередньо про знищення бездомних тварин, знаючи, що цей досвід неефективний, ви вважаєте його єдиним вірним. І потім ще дописала, що це і дорожче, і, ну, і в принципі, знову ж таки, про неефективність. Чому сходити саме до такого способу? У вас є точна інформація, гражданина, що це ефективно? Да, этот етап пройшли всі цивілізовані країни і продовжують. Якщо животное безпризорно отлавливається, в течение какого-то времени йому не знаходиться хозяин, його гуманно усыпляють. Эта практика применима во всех странах, ну, практически во всех странах Европы, в Америке, ежегодно усыпляется огромное количество животных. Усыпляется гуманно в соответствии с действующим законодательством. Как только нам удастся снизить порог, ну, точнее, количество собак в городе, можно начинать думать о других методиках. На сегодняшний день другая методика не работает. Методика ОСВ показала свою бесполезность и неработоспособность. Фактически она неэффективна. И на сегодняшний день в нашей сложившейся социально-экономической ситуации методика ОСВ неприменима, она не приведет ни к какому снижению количества животных на улицах города. Нагадайте, аббревиатура? Отлов, стерилизация, выпуск. Так. То есть животное берется с улицы, стерилизуется, выбрасывается обратно на улицу. Продолжает кусать наших граждан, продолжает уничтожать всю живность. У нас в городе интересная ситуация. Фактически некоторые люди называют это геноцидом кошек, например. То есть фактически на сегодняшний день у нас кроме бездомных собак в городе остались только коты, которые умудряются выжить среди этих стай. Что само по себе абсолютно не волнует наших зооактивистов, зооэкстремистов, как вас назвать, я не знаю, ребят. Запитание, будь ласка. Да, возвращаясь к отчетам. В 2018 году Центром защиты животных было устроено в дома и найдено хозяевам 136 собак и 7 кошек. В 2017 году общая где-то цифра около 200.
Ваши прогнозы на 2019 год, что мы можем ожидать, и расскажите, может, какая-то, то есть как вы это делаете? Это какая-то информационная кампания, это какой-то месседж для николаевцев, то есть как вы находите новый дом животным и какие прогнозы на 2019 год? Значит, новый дом находится, это информационная кампания в том же Фейсбуке, в интернете. Это личные связи, это знакомство, это общение с настоящими зоозащитниками, которые не ставят своей целью заработок на этой теме. То есть нам постепенно помогают. Постепенно люди понимают, что мы занимаемся не живодерством, как это было озвучено отдельными лицами, а той работой, которая должна быть выполнена на сегодняшний день. Прогнозы наши, я сейчас, к сожалению, не могу точные цифры сказать, но я так думаю, что количество пристроенных животных мы как минимум, может быть, в 2-3 раза увеличим за этот год. То есть в 2019 году мы можем рассчитывать примерно ну, на 300-350-400 новых домов? Я думаю, даже больше, может быть. Класс. Успехов. Сейчас у нас забирают каждый день по 1-2 животных. Вот на этой неделе забрали порядка, не знаю, сегодня около, по-моему, на сегодняшний день, за неделю, то ли 12, то ли что-то такое. Мені повідомляють, що у нас є дзвінок і досить довго чекала людина. Будь ласка, слухаємо вас. Добрый день. У меня вопрос к господину Голобородскому. Я хотела бы, я как житель города Николаева, периодически как слежу тоже за ситуациями, что происходит в Николаеве, и подписана в Фейсбуке тоже на Центр защиты животных на страничку. И вот я хотела бы знать, и чтобы ответил на мой вопрос, как Центр проводит работу с населением по ответственному отношению к животным, в частности бездомным животным, ну и домашним в том числе, и предотвращению жестокого обращения к животным, потому что это является как основной задачей тоже Центра. Спасибо. Ну, це, мабуть, логично, щоб це було вашою функцією, так? Ну, на сьогоднішній день нам, к сожалению, приходиться в основному тушити пожари. Це ми працюємо в составі комісії, яка виходить від адміністрації, поліції. Достатньо часто зустрічається жорстоке обращення з животними. Вот, в частності, наприклад, ми виходили з такої комплексної комісії на так називаємий приют у Ліванівців, госпожи Шуст, вашій колеги, Лена, которая вместе с вами блокировала предприятие. Когда мы увидели, что там происходит в том месте, которое она называет приютом, это ужаснулся весь город, который, ну, все, кто это видел, они это видели. Это называется жестокое обращение с животными. На сегодняшний день у нас ни одного официально зарегистрированного приюта в городе нет. Все то, что называют приютами, это я бы назвал притонами, к сожалению. Может быть, за редким исключением тех людей, которые не публичны, которые у себя дома этих животных забирают и ухаживают за ними. Поэтому касаемо жестокого обращения с животными, мы работаем. Программы пока что нет. Как только будет программа, там прописаны все необходимые действия. Я думаю, при наличии программы полиция будет действовать более активно. Потому что, допустим, наши заявки о том, что человек, которому животное было отдано под обязательство в собственность, кстати, тоже одна из активисток зоозащитников, вот эта собака была выброшена на улицу, где она опять укусила человека, была снова отловлена. К сожалению, ей было предъявлено всего лишь 154-я статья, это небольшой штраф. Вот. Ну, есть пробелы в законодательстве. При наличии программы мы сможем более жестко работать с этими моментами и решать проблему. Ви сьогодні згадували про останній випадок сказу в квітні. Тоді скажений собака покусав 12 людей. Я просто хочу навести інформацію, з якою сьогодні познайомився сам. На сайті Міністерства охорони здоров'я щомісяця повідомляється про залишки так званих імунобіологічних препаратів в регіонах. Станом на 1 березня в Миколаївській області було 549 доз антирабічної вакцини, тобто вакцини від сказу. Станом на 1 квітня залишалося 12 доз. Інформація лише раз на місяць оновлюється, тому невідомо, чи є вони зараз. Можливо, збільшилося, можливо, взагалі нічого не залишилось. Це щодо актуальності, в принципі, проблеми. Олена, є запитання? Просто якби хотіла ремарочку. У нас дуже часто вже сьогодні повторюють про жорстоке поводження з тваринами та гуманне, якби так, гуманне поводження з тваринами. Проблема зараз, і в принципі, чому депутати не хочуть приймати програму, тому що у нас дуже викривлене поняття зоозахисту, в принципі. Якщо у всіх цивілізованих странах зоозахисники борються з бездомністю тварин,
У нас зоозахисники готові кидатися під колеса машини і кусати людей у міськраді тільки заради того, щоб собак викидали на вулицю. Тобто це перше викривлення. Друге, якщо політика цивілізованих країн спрямована на те, щоб заохочувати людей забирати тварин з вулиці, тобто ти виходиш годувати тварину на вулиці, тобі за це дають штраф. Ти забираєш тварину додому, тебе звільняють там від якихось податків, і в принципі вигідніше брати тварину собі додому. У нас все навпаки. У нас виходиш на вулицю, кидаєш якісь об'їдки там, у дворі пригодовуєш з граю, ти класний, добрий волонтер. Якщо ти забираєш тварину додому, ти різко стаєш всім винен. Ти винен вигулювати собаку на поводки, в наморднику, ти повинен її лікувати, ти повинен за нею прибирати. Тобто це нездорова ситуація. Дякую, Олена. Це був коментар. Так. Я так розумію. Олена хоче щось додати. Будь ласка, не затягуйте тільки. Так, ну, якщо я правильно пам'ятаю, то ми зібралися задля обговорення теми КП «Центр захисту тварин». Дивіться, як склалося так, що з початку 2019 року було прилаштовано собак безпосередньо 39 тварин. І при цьому зареєстрованих, тобто чіпом, електронним транспондером, одна тварина. Як ви вважаєте, чи є проблема те, що реєстрація домашніх тварин таким типом реєстрації, як чіпування, не ведеться на підприємстві через якусь проблему, чи просто так не ведеться? Що саме стало причиною того, що це не виконується? Ну, во-первых, эти цифры, они неправдивы. На самом деле, очень намного больше животных устроено. Надані цифри начальником управління екології Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Можу надати копію після того, як передача закінчиться. Цифри совершенно другие на сегодняшний день. Животные пристраиваются. Очень не нравится нашим зооэкстремистам тот факт, что мы сейчас отдаем животных под договор в собственности с чипированием. Большинство людей это не устраивает, они не хотят нести никакой ответственности. То есть ваши коллеги не хотят отвечать за это животное никоим образом. Потому что если животное передано, и оно зафиксировано документально, что это животное передано в собственность, человек должен нести за него ответственность. Хочется быть добрыми без ответственности. А підкажіть, де можна ознайомитися з вашою базою зареєстрованих домашніх вже тварин? Якщо вони є в електронному варіанті, чудово, якщо ні, то де саме можна з нею ознайомитися? Пожалуйста. На публічному якомусь пространстві? Інтернет, де у вас є ця інформація? Привичне вам діло, ви додаєте 27-й запрос на предприятие, ми його отработаємо, тобто потратимо на це якесь кількість часу. Є в відкритому доступі, всі чіпи реєструються в відкритій базі. На ці 26 попередніх відповіді були. В якій саме базі? В якій базі, я цікавився? В базі реєстрування чіпів. Я зараз не скажу її адрес, то есть, опять же, ну, я не пам'ятаю, правда. Просто немає інформації, зрозуміло. Да. У нас залишається близько 4 хвилин до кінця програми. Олександре, ви в звіті сказали, що коли прийшли на посаду, окрім тих проблем, які також озвучували щодо бізнесу, так, на стражданні, ви говорили, що було активне протистояння із зоозахисниками, можливо, ви їх називали в лапках, так називалося періодично. Чи можете ви сказати, що сьогодні такого протистояння немає і завдяки чому? Противостояние на сегодняшний день есть. В частности, оно выражается в тех действиях, которые сейчас ведут лидеры зооэкстремистских организаций, отдельные депутаты, в том числе присутствующая здесь Елена Бардан, которая лично писала письмо, я помню, подписанное письмо на секретаря Горсовета Казакова о том, чтобы программу не выносить и не рассматривать. Это письмо было. Я не знаю, почему зоозащитники хотят не рассматривать программы. Для меня это удивительно. Забрасывание нас запросами, противодействие всевозможное информационное, практическое на сегодняшний день. В прошлую субботу у нас была опять блокировка предприятия неделю назад, так называемыми зоозащитниками. То есть наши люди не могли выполнить свои служебные обязанности. Был практически налет на предприятие. То есть все продолжается. Поэтому противостояние есть, оно будет. В этом деле мы своей деятельностью, скажем так, помешали финансовым интересам очень многих людей, которые на этом зарабатывали. Я думаю, они не успокоятся. Но мы готовы. Я вибачаюсь, Олена, це не Верховна Рада, де після згадки обов'язково дається слово. У нас 2 хвилини, останнє запитання, Тетяна. Да, пожалуйста, расскажите о опыте утилизации и сбора трупов животных. По данным, в 2017 году было утилизировано и собрано 1126 особей.
По данным за 2018 год это было что-то больше 800, разница в 300 особей. Причина? Животные перестали умирать, люди перестали информировать, или, может, на улице стало меньше бездомных животных? То есть чем вот 300 особей – это большая цифра? Да, достаточно большая цифра. Причина проста. К сожалению, опять же, я не могу этого доказать. Здесь были и злоупотребления определенные. И на сегодняшний день, скажем так, нет той сети оповещения. То есть для того, чтобы мы подобрали труп животного на улице, мы должны о нем узнать. Мы не можем мониторить всю территорию города. На сайте горсовета есть список телефонов. Можно позвонить, да, в администрацию на 1588. То есть, все обращения, да, которые приходят к нам информационные, мы отрабатываем на сегодняшний день. Вот. У меня есть много на эту тему информации, но, к сожалению, опять же, эта информация не будет подтверждена юридически, поэтому ее бессмысленно озвучивать. Спасибо. Олена, 5 хвилин, або уточнення, або запитання, останнє вже точно. З приводу програми, ви кажете, що зоозахисники не хочуть, щоб програма була прийнята. Це не так. Ми внесли зміни з урахуванням того, що роки в програмі були змінені. Звичайно, через це трошки змінилося фінансування, тому програму попросили перенести на наступне слухання. Але відмінити прийняття програми такого не було. Це просто ви кажете задля того, щоб ввести в оману людей, які зараз слухають цю передачу. Дякую. К сожалению, у меня нет письма этого, чтобы зачитать. Там была просьба не рассматривать. Все просто. Не виносити на сесію. Без мікрофона вас не чути. Да. І час програми вичерпано. Проблему ми не вирішили, але і мети такої собі не ставили. Я вам дякую. Нагадаю, що це були звіти наживо, спільний проєкт Національної суспільної радіокомпанії України та громадського руху «Чесно». Раз на місяць в цій студії звітує чиновник або інший керівник різних рівнів керівників. Отже, за місяць знову побачимось у цій студії. Дякую вам, шановні гості, дякую глядачі, усім, хто був з нами. На все добре.